Вітаю! Я вже давно підсів на Vim та його гарячі клавіші і загорівся ідеєю купити собі 60% механічну клавіатуру. І от вона тут. Royal Klutch RK61. Розповім трохи про клавіатуру, а потім як створити власну розкладку з гарячими клавішами Vim. Якби ви знали, як довго я полював на цю клавіатуру. Постійно в продажу були або білі, або на синіх свічах, чого мені не дуже хотілося. І ось, коли на моє питання про чорну клавіатуру продавець ZOLX сказав, що є чорна та ще й на коричневих свічах, то це була доля. Ціна, правда, трошки великувата, але враховуючи унікальність пропозиції, я погодився. Сама клавіатура виконана в 60% форм-факторі. Тобто в неї немає ні стрілочок, ні цифрового блоку, ні клавіш F-ряду. Їх можна викликати за допомогою клавіші FN. Плюси такого форм-фактору в компактності. Ну і це, напевно, все. Якщо ви не розумієте, навіщо вам така клавіатура, то не думайте про покупку. За стрілочками ви будете сумувати найбільше. Я ж чітко усвідомлював, для чого вона мені така, і що я зможу на ній працювати. Також хочу зазначити, що клавіатура має вбудований акумулятор і може працювати як по дроту, так і по безпровідних протоколах по типу Bluetooth або радіочастоти. До речі, по Bluetooth можна підключити до 3 пристроїв. В RK61 можна змінювати свічі без пайки. Hot swap система одним словом. Зараз тут коричневі свічі. Вони не дуже гучні і в той же час мають тактильний зворотній зв'язок. Я вже користуюсь клавіатурою трохи більше місяця. З мінусів хочу зазначити трохи заморочену систему мультимедійних клавіш та неможливість натискання деяких комбінацій однією рукою. Благо, я використовую Linux, де можна назначити будь-яку клавішу на керування звуком. Наприклад, я назначив комбінацію клавіш Win2 і Win3 для пониження і підвищення гучності. Що в цьому випадку робити користувачам Windows та macOS? Ну, напевно, тільки змиритися зі стандартними налаштуваннями гарячих клавіш. Хоча вони не дуже зручні. Хочу відмітити, що можливо, можна це якось поправити через програму, яку можна завантажити з офіційного сайту, але в мене вона чогось так і не запустилась. Також є труднощі з виділенням тексту, якщо ви працюєте в простих редакторах. Справа в тому, що на комбінацію клавіш FN-Ctrl повісили перемикання режиму верхнього ряду, і це не дає змогу виділяти текст словами через комбінацію клавіш Shift-Ctrl-Arrows. Стрілочки доступні тут через FN. Можна обійти це через перемикання в режим стрілочок комбінацією FN-Enter. В такому режимі стрілочки в пріоритеті, але цей пріоритет не поширюється на стрілочку вверх. Чогось навіть в такому режимі з Shift вводиться знак питання, але для використання разом з Vim клавіатура зручна. Щоб користуватись клавіатурою було ще зручніше, можна відредагувати розкладку. В цьому відео я хочу розповісти про кастомну розкладку, яку я застосовую. Чому в мене виникла ідея створення цієї розкладки? Я постійно жонглюю двома мовами – українською та англійською. І це породжує плутанину написання крапки і коми. Мені захотілося уніфікувати ці клавіші. Я вирішив взяти англійське розташування. Кома вживається часто і постійно натискати Shift не хочеться. Виникла необхідність перенести букви B та U на інші місця. Зараз ви бачите кінцевий результат розкладки, до якої я прийшов через декілька спроб. Букви Y та E довелося винести на третій рівень, але швидкість набору тексту від цього не страждає. Вони вживаються не дуже часто і перенесені в зручні місця. Щоб було зручніше переміщуватись по тексту, я виніс на третій рівень стрілочки. Вже звичні по Vim клавіші H, G, K, L на третьому рівні відповідають клавіші вліво, вниз, вверх та вправо відповідно. Це дозволяє обходитись без стрілочок в більшості випадків. Та все ж бувають і такі, що ці клавіші не працюють. Наприклад, в емуляторі терміналу консоли стрілочки через третій рівень працюють через раз. Хоча в Qt все працює, як і задумувалось. Як це робиться?
Інструкцію можна знайти на моєму GitLab репозиторії. Посилання в описі. Відкриваємо файл usr share x11xkb symbol ua і копіюємо туди нову розкладку з репозиторія. Якщо ви користуєтесь віконним менеджером, то на цьому можна завершити. Просто налаштуйте відповідним чином свій віконний менеджер. В Sway це робиться додаванням рядка з налаштуванням варіантів розкладки. Моя розкладка називається UAM. Але для DE треба ще відредагувати один файл. Відкриваємо файл usr share x11xkb rules evdev.xml та додаємо ось такі рядки в розділ української мови. Перезавантажуємо DE та обираємо потрібний варіант в налаштуванні. Трохи про структуру документа з розкладкою. Все, що в фігурних дужках після XKB Symbols, це і є налаштування розкладки. Спочатку йде назва клавіші, а далі вже в дужках через кому перший рівень, другий рівень, великі літери, третій та четвертий рівні. Четвертий рівень вмикається так само, як і другий, через Shift. Варто лише знати назву символа і можна міняти все із усім. Тут же замість символа можна назначити якусь клавішу. По аналогії з Vim я саме тут назначив стрілочки на клавіші H, G, K, L. На X вчепив Delete, а на W та E – Home та End. Це зроблено для швидкого переміщення на початок та в кінець рядка. Тепер клавіші Vim завжди зі мною. Ой, не забудьте провернути таку ж фішку з англійською розкладкою, бо на кирилиці будуть працювати стрілочки, а на латиниці ні. Це не кінцевий варіант розкладки, я ще буду допрацьовувати її, поки я не відчуваю якогось дискомфорту, а швидкість роботи з текстом лише виросла. Залишився лише один нюанс. Чомусь, невідомо чому, але звична для мене клавіша для перемикання розкладки правий Alt не працює з українською мовою. В Debian. В Arch, до речі, такого багу немає, а от в Debian з англійської перемикається, а з української ні. Інструкція також є на GitHub, але і тут розкажу. Треба поправити один рядок в файлі usr share x11xkb symbols level 3. Ось цей рядок symbols group 1 треба змінити з просто iso level 3 shift на iso next group, iso level 3 shift. Перезавантажуємо робочий стіл та насолоджуємось перемиканням мови єдиною клавішею Alt-GR. Також деякі хитрощі для полегшення життя з такою клавіатурою. Для браузера можна використовувати розширення Tridactyl. Воно додає гарячі клавіші Vim для перегляду інтернет-сторінок без миші та стрілочок. Для текстового процесора LibreOffice є розширення VibreOffice. Оригінальний репозиторій вже давно не розвивається і там немає кирилиці, тому я форкнув цей репозиторій та додав її. Однак розширення написане в Visual Basic, в якому є Нібельмеса. Тому якщо можете і хочете, то можемо разом довести розширення до пуття. Про нього та про LibreOffice я обіцяю зробити окремі відоси, як це вже є з WPS та OnlyOffice. Також, якщо ви користуєтесь KDE, то ви зможете легко підлаштувати гарячі клавіші системи під гарячі клавіші Vim. Якщо текстовий редактор Vim або його форки по типу NeoVim вас не влаштовують, і ви надаєте перевагу важким IDE по типу JetBrains чи VS Code, то для вас є розширення і на ці редактори коду. Для JetBrains є ідея Vim, а для VS Code є розширення, яке так і називається Vim. Це все, чим я хотів сьогодні поділитись. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Ці поради актуальні для будь-якої розкладки та клавіатури. Та найкраще підходять для користування програм з керуванням, як у Vim, в поєднанні з мінімалістичними клавіатурами на кшталт моєї. І в кінці хочу поділитися враженнями від клавіатури. Для мене вона підходить ідеально. Вона займає в рази менше місця, ніж мої попередні клавіатури. 60% – це той формат, який мені підходить. Якщо ж вам мало, то є 65%, 70%, 80% та інші формати. Трохи дискомфорту вносить німецька розкладка,
але я володію сліпим набором, тому навіть не враховував це при покупці. Якщо ж ви хочете собі таку клавіатуру, то будьте готові викласти ще 300 гривень на кейкапи з кирилицею. Ну або одразу шукайте європейську версію. Що навряд у вас вийде, бо зазвичай європейські версії білі. Якщо вам треба біла, то європейська версія, будь ласка. Мені треба була чорна, а я чорній завжди чогось німецький. У будь-якому випадку раджу спробувати механічні клавіатури, якщо ви, так само як і я, постійно працюєте з текстом. Відчуття від набору тексту дуже приємні. Пересідати назад на мембранні клавіатури не захочеться. На цій позитивній ноті будемо завершувати. Посилання на всі мої соцмережі будуть в описі. Ставте коментарі, пишіть вподобайки, донатьте на ЗСУ, купуйте футболки. До нових зустрічей!